12 розділ Іоанна, 42 вірша. Проте із начальників багато хто увірував у нього, та через фарисеїв не признавалися, щоб не відлучили їх від синагоги. Не сповідували, да? Не говорили про це. Боялися фарисеїв, бо полюбили більше людську славу, ніж славу Божу. От тобі і вся мотивація. Полюбили більше славу людську, ніж славу Божу. Бо що дивляться на людей, що люди скажуть, да? Що фарисеї скажуть. А на що тобі наражаться на небезпеку? Все, і от скільки людей таких є, що мають думку, правильну думку мають. Але бояться її сповідувати, тому що, щоб не бути переслідуваними, щоб їх не гнали. Чого? Бо полюбили більше людську славу, ніж славу Божу. Значить, людська слава – це в тому, щоб робити, як всі. А Божа слава – це кориця Богові. І не слухати людей, а слухати Бога. І ось ця слава. Кому шукаєш слави? Слави шукаєш Богові, чи слави шукаєш людської? Я такого десь, з якими говорив, говорю, ну отак, ти ж розумієш, отак, отак, а да. Ну, ти розумієш, почни зараз говорити, за кучу проблем буде. Ну, оце питання в тому, або ти говориш те, що Господь тобі ложить на серце, да? Або ти дивишся на людей і робиш те, що люди роблять. Більше людську славу, ніж славу Божу. Ісус же проголосив, хто вірує в мене, не в мене вірує, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я світло прийшов у світ, щоб усякий, хто в мене вірує, не залишився у темряві. І коли хто почує слова мої і не повірить, я не суджу його, бо я прийшов не судити світ, але спасати світ. Хто від мене відмовляється і не приймає слів моїх, має собі суддю слово, яке я сказав. Воно судитиме його в останній день. Бо я говорив не від себе, а Отець, який послав мене, він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. Тобто Христос не говорив нічого від себе. Він каже, як чую від Отця, так і говорю, так і творю. І я знаю, що заповідь Його є життя вічне. Отже, що я говорю, то говорю так, як сказав мені Отець. Значить, він каже, не рахував, да? Як там, не рахував хищенням бути рівним Богом, да? Але принизив себе, покорився Богові, да? І творив волю Його. Значить, сам Бог творив через Христа те, що Він хотів, так чи ні? Що хотів Бог, чи Христос хотів? Ні, що Бог хотів. Христос покорився Богові, да? Отцеві. І все творив, як йому казав Отець. То якщо він покорився Отцю, то ми не маємо коритися йому? Чи Отцю через нього? Бо так написано. З першого вірша. Після цього Ісус ходив Галилеєю, бо не хотів ходити по юдеї, тому що шукали юдеї, як вбити його. От тобі ходить по волі Божій. Юдеї будуть завжди шукати, як тебе вбити. Вони кажуть, вони говорять, що вони юдеї, а суть збіговисько сатанинське. І вони переслідують його. За що вони переслідують? Бо не ходить так, як вони хочуть, так, як вони ходять. Тому він вже їм ворогом став. Наближалося свято юдейське ставлення кущів. Тоді брати його сказали йому, вийди звідси та йди до Юдеї. Тобто йди з Галілеї, йди в Юдею. Для чого? Ну, щоб люди увірували в тебе. В Юдеї, це вони ж такі набожні, відділені від всіх, такі особливі. Іди туди, якщо вони тебе приймуть, то вже тебе всі приймуть.
І вони, це учні, йому так говорять. Тоді брати його сказали йому: вийди звідси та йди до Юдеї, щоб і ученики твої бачили діла, які ти твориш. Бо ніхто не робить щось таємно, коли сам домагається бути відомим. Тобто це брати які? Рідні. По матері. Да. Бо ніхто не робить щось таємно, коли сам домагається бути відомим. Якщо ти твориш такі діла, яви себе світові. Ось що їм треба. І тако багато кому що треба. Яви себе світові. Бо і брати його не вірували в нього. От рядом живуть в одній хаті, да, і не вірять. Тобто і бачать, і не вірять. На це Ісус сказав їм: мій час ще не настав. Час же вам завжди готовий, коли хочете. Можете робити, чинити свою волю. А каже, мій час не настав. Чому? Бо я не шукаю своєї волі, а волі Отця. Він каже, не може світ ненавидіти вас. Бо ви живете, як цей світ. А мене ненавидить, бо я свідчу про нього, що діла його злі. Тобто, а світ лежить в злі, так чи ні? А Христос каже, є світло, і я викриваю їх злі діла. Вийдіть на свято це, а я ще не піду на це свято, бо час мій ще не настав. Сказавши це їм, залишився в Галілеї. І от слухайте, не пішов, да, Христос на свято. Але коли брати його прийшли на свято, тоді і він прийшов, та не явно, а ніби таємно. Юдеї шукали його на святі і говорили, де він. І багато було розмов про нього в народі. Одні говорили, що він добрий, інші казали, що ні, він зваблює народ. Проте ніхто не говорив про нього відкрито, бо боялися юдеїв. Опять же, людина боїться висловити свою думку, своє бачення, своє розуміння. Да? А Христос каже, от подлинно ізраїльтянин, в якому нема лукавства. От лукавий, рід лукавий, каже, спасайтеся від роду цього якого. Лукавого, перелюбного. Вони не поступають по внутрішньому чоловіку, вони зовнішні такі. Як хто скаже, так вони вже будуть. Ага, той засміявся, всі засміялись. Той серйозний, вони вже всі серйозні. Тобто вони не залежать від того, які вони є, як вони. Ну, вони залежать від думки чиєїсь. Проте ніхто не говорив про нього відкрито, бо боялися юдеїв. Переполовення свята, тобто на півсвяті, да, на півзібрання, скажімо, свята, Ісус увійшов у храм і навчав. Тобто, почала діяти благодать, да, наче Господь війшов на півсвята, да, і всі відчули, що Він в домі, да, як кажуть, де люди зібралися. Відчули, що він в домі. У прополовиння свята Ісус увійшов у храм і навчав. І дивувалися юдеї, кажучи, як він знає писання, не вчившись. От їх питання було, да? Як він знає писання. Він говорив, да? І вони, будучи навчені, вчилися, да? Вивчали слово, вникали. А він говорить слово так просто, відкриває уста, говорить. І вони дивувалися, вони знали, що він не вчився, прийшов з Єгипту. Але як він знає писання? Ісус сказав йому відповідь: моє вчення не моє, а того, хто послав мене. Хто хоче творити волю Його, той довідається про це вчення. Тобто, чию волю? Божу. Яке вчення? Боже вчення. А де ми його беремо? Ми просто по благодаті. Господь одарив нас різними даруваннями духовними, щоб ми служили винограднику його, да? Плінив полон чи полонених, да? І дав дари людям, щоб ті, які противились Господу, могли перебувати на святій горі Божій. Ми
які були обкрадені, які не мали надії, які взагалі не рахувалися навіть за народ. Тепер народ Божий, маємо владу називатися і бути дітьми Його. Він дав нам різні дарування духовні, щоб ми могли перебувати на Святій Горі Божій. Але разом з тим, що ми перебуваємо, що ми бережемо те, що Він нам дав, що ми дійсно пустили в оборот ці дарування, дарунки, які нам дані. І дивувалися юдеї, кажучи, як Він знає Писання, не вчившись. Ісус сказав йому відповідь, моє вчення не моє, а того, хто послав мене. Хто хоче творити волю Його, той довідається про це вчення. А як довідається про це вчення? Як творити Його волю? Треба перестати творити волю людську. Треба перестати боятися. Треба боятися Господа і бути провідником Його благодаті. Там, де Він хоче. І говорити не те, що люди хочуть чути, а те, що ти розумієш, віриш, отак, каже, праведність, каже, праведність своєю вірою жить буде. Отак віриш, так розумієш, воно тобі рахується. А що не так Господь поправить? Ісус сказав йому відповідь, моє вчення не моє, а того, хто послав мене. Хто хоче творити волю Його, той довідається про це вчення. Чи воно від Бога, чи я сам від себе кажу. Хто говорить сам від себе, той шукає слави собі. От в чому проблема. А хто шукає слави тому, хто послав його, той є істинний і неправди нема в ньому. Він провідник, він говорить істину, він від нього благодать трудиться. І ці слова він не від себе, він просто дає місце Господу в своєму житті. І за це його будуть гнати, переслідувати, будуть зневажати чого? Тому що не говорить так, як ми. Не робить так, як ми. Чи не дав вам Мойсей закон, і ніхто з вас не виконує закону? Чого шукаєте, як вбити мене? Народ сказав у відповідь, чи не біс у тобі? Хто хоче тебе вбити? Ісус далі сказав їм, одне діло зробив я, і ви всі дивуєтеся. Мойсей дав вам обрізання, хоч воно не від Мойсея, а від отців. І в суботу ви обрізуєте чоловіка. Якщо в суботу приймає чоловік обрізання, щоб не порушити закону Мойсеєвого, то чому на мене ремствуєте за те, що я всього чоловіка зцілив у суботу? Не судіть з вигляду, а судіть судом справедливим. Тут деякі з єрусалимлян говорили, чи не той це, якого хочуть убити? Ось він говорить відкрито, і нічого не кажуть йому. Чи не переконалися начальники, що він справді Христос? Але ж ми знаємо, звідки він. Христос же, коли прийде, ніхто не знатиме, звідки він. Самі собі перечили. Тоді Ісус, навчаючи, голосно заговорив у храмі. І мене знаєте, і знаєте, звідки я. І я прийшов не сам від себе, але є істинний той, хто послав мене, якого ви не знаєте. Я ж знаю його, бо я від нього, і він послав мене. І хотіли схопити його, але ніхто не наклав на нього руки, бо ще не настав час його. Багато ж з народу вірували в нього і говорили, коли Христос прийде, не вже створить більше чудес, ніж цей створив. Фарисеї почули, що таке говорить про нього народ, і послали фарисеїв та пересвящеників слуг схопити його. Ісус же сказав їм, ще недовго бути мені з вами, і я піду до того, хто мене послав. Шукатимете мене і не знайдете. І де буду я, туди ви не зможете прийти. При цьому юдеї говорили між собою, куди він хоче йти, що ми не знайдемо його. Чи не хоче він йти в єленське розсіяння і вчити єленів? Що означають слова ці, які він сказав? Будете шукати мене і не знайдете. І де я буду, туди ви не зможете прийти. Ну от, якби шукати волі Божої, шукати волю свою. Ну свою волю, завжди людина хоче свою волю, свою думку виказати. А от дочекатися завжди мати
від Господа залежність і завжди шукати Його волі і питатись, допитуватися, що Він скаже, Його слово передати людям. Довідатися, да, що Він скаже. Коли Господь посилає слово, і ти довіряєш цьому слову, то ти є провідник Його волі, Його слова. Але це слово не завжди вміщається іншим. Когось воно докоряє, да? Когось воно викриває. І людина тоді от... А хто він такий, щоб він так говорив, правда? Бо так говориш, і ти нас обіжаєш, і люди обіжаються. Якщо людина обіжається, що вона буде робити? Буде робити зло тобі. І от фарисеї, вони обіжалися на нього. Тому що не так, вони рахували, що вони вчителі закону, що їм Бог довірив цю справу, а він прийшов і не так говорить, як вони. Тому що вони що, були поневолені думкою один у одного, хто там в них кращий, корилися не Богу, а людині, бо боялися людської. Тобто людина могла правити, як вона хоче. Якщо людина друга не корилася їй, то вона брала що? Насильно властвувала над людиною. І люди попадали в рабство від людей. Да, і вже вони не своєю думкою рахувалися, а рахувалися з думкою, що скаже начальник, як він скаже, так і буде. І вроді би по слову вони корилися якби. Але вони не могли висловити те, що вони, в них було внутрі. І через це вони відпали від волі Божої, вони відпали від Господа, і вже вони не могли його сприймати і розуміти. Хоча він не переставав до них говорити, але вони все одно не корилися слову. Так само і зараз нічого не помінялося, бо ми коримося Слову Божому тому, що внутрі нас відбувається, да? І передаємо волю Божу. Але разом з тим Ісус був який? Кроткий, да? І ніколи не творив свою волю. Ми можемо творити свою волю. Вже знаючи там істину, ми можемо йти і робити революцію. Революцію робити не треба. Треба просто передавати волю Божу і не брати на себе те, чого тобі не давали. І є люди ревностні, але не по розсудженню. Да? Вони готові, каже, дєвською рукою бити других там і все, бо я за істину стою. Не треба собі. Передавай істину так, як воно написано, настой, каже, вовремя не обличай, докоряй. Да? Каже, бо буде час, коли здорові науки вже не будуть приймати. Подолу пальцем писав по землі, не звертаючи на них увагу. Бач, Христос не звертав на них уваги, на їх судження, розсудження, собі займався своєю справою, писав пальцем по землі, де і все. А в них він ще не казав, що ви робите? Що ви робите? Я вас спасти хочу, а ви що робите? Ні, він каже, робить свою роботу якусь там, да, не звертає на них ніякої уваги, пальцем пише по землі. Ну, вони прийшли з питанням, що ти скажеш? А він ще на них уваги не звертає. Він своє діло робить десь. І приходить час, вони звертають увагу вже на нього. Він мовчить, нічого не говорить. Вони на нього звертають його, чого ти мовчиш? Ти що, не бачиш, що ми тут тебе окружили всі? А що ти мовчиш? А? То ж не питають тебе, то чого ти балакаєш? А то навчись мовчати. Коли запитають, тоді в кротості скажеш. Тому що отак, отак, два-три слова і хватить. А то, що ти будеш постійно встривати, оце все, то воно якої пользи не дасть. Не тобі, не тим, хто навколо тебе. Пальцем писав по землі, не звертаючи на них уваги. Коли ж продовжували запитувати його, бачу, його запитують, а він мовчить. Коли ж продовжували запитувати його, він, підвівшись, сказав їм, хто з вас без гріха, перший кинь у неї камінь. Все. І знов нахилившися додолу, писав на землі, знов низько, і далі пише собі. Робить свою справу, да? Вони ж, почувши це, докорені совістю, почали
виходити один за одним, починаючи від старших до останніх. От. Старші відійшли, то менше були покірні, да? І менше повідходили. Що? Хто без гріха перший кинь камінь? А там в Єремії написано, в 17 розділі, що там написано? Всі, які лишають Господа істочник води живої, будуть написані на поросі. І от Христос писав пальцем на поросі їхні імена, навіть. І знов нахилившись, 8:8 Іоанна, і знов нахилившись додолу, писав на землі, вони ж, почувши це докорені совістю, почали виходити один за одним, починаючи від старших до останніх. І залишився один Ісус і жінка, яка стояла посередині. Слухайте далі. Ісус, підвівшись, нікого не побачивши, тобто він отако підвівся і дивиться на жінку, він не дивиться по сторонам, да? А всі відійшли. Ісус, підвівшись і нікого не побачивши, крім жінки, сказав їй, «Жінко, де ті, що звинувачували тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла, подивилась по сторонам, «Ніхто, Господи!» Ісус сказав їй, «І я не осуджую тебе, і я не осуджую тебе, іди і віднині більше не гріши». І вона пішла і більш не грішила? Вряд ли, наоборот. Ну так, да. З якоїсь там вигнав сім бісів, так? Да? Каже, демон, коли вийде з людини, ходить по безводним місцям, шукає спокою. Не знаходить, каже, вернувся в дім, з якої вийшов. Знаходить його чистим, вимитаним, незайнятим. Іде, бере сім злійших себе і входить. І буває для людини останнє гірше перше. Так буває сім злим родом. В чому зло роду цього? Каються, але нема плода достойне покаяння, да? І тоді ще гірше стає, як було. Ісус знову говорить до народу, кажучи, «Я світло для світу, хто піде вслід за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». Тоді фарисеї сказали йому, «Ти сам про себе свідчиш, і свідчення твоє неправдиве». Ісус сказав йому відповідь, якщо я сам про себе свідчу, свідчення моє правдиве, бо я знаю, звідки прийшов і куди йду. А ви не знаєте, звідки я і куди йду. Ви судите за плоттю, а я не суджу нікого. Якщо суджу я, то суд мій праведний, бо я не один, а я і Отець, який мене послав. Ну, вони казали, кучика, то покажи нам отця, і хватить з нас. Він каже, слова, які я говорю, не від себе говорю, а отець, який в мені, він творить і діла, і слова говорить, да? Я не говорю від себе. І от вся різниця в тому, що він каже, якщо не вірите моїм словам, то ділам повірте, тому що я не можу робити сам від себе щось. Якщо не вірите словам, то ділам повірте. І каже, як сліпий казав, от віка не слихано, щоб хто відкрив очі сліпорожденному, да? Від віка не чули вони такого, щоб хтось відкрив очі сліпорожденному. А він каже, відкрив мені очі. Каже, воздай славу Богу. Бо ми не знаємо, звідки цей чоловік. А то, що тобі Бог це вчинив, то да. Він каже, ну то да, Бог вчинив, але через цього чоловіка. Значить, каже, може ви хочете його учнями стати? Каже, ти весь в гріхах родився, будеш нас тут вчити? І отаке виходить. Ученики його запитали в нього, учителю, хто зрішив, він чи батьки його, що сліпим народився? Ісус відповів, ні він не зрішив, ні батьки його, а це для того, щоб відкрилися на ньому діла Божі. Мені належить робити діла того, хто послав мене, доки день є. Прийде ніч, коли ніхто робити не зможе. Доки я в світі, є світло для світу. Сказавши це, плюнув на землю, зробив із слини суміш і помазав сумішу очі сліпому.
і сказав йому: «Іди, вмийся у купальню Силоам», що означає «посланий». Він, води Силоамські течуть тихо, да? І каже, за те, що цей народ перенібрігає водами Силоамськими, які течуть тихо і восхищається Арицином сином Ремаліним, наведе на нього Господь води ріки Бурної, царя Сирійського, да? І каже, пройде по всіх протоках, каже, і розпростерте крил, і буде во всю землю твою Імануїл, що значить з нами Бог. Тобто дія заблудження пройде по землі. І сказав йому: «Іди, вмийся в купальні Силоам», що означає «посланий». Він пішов і вмився, і прийшов зрячим. Сусіди, ті, що бачили його раніше, як він був сліпим, говорили, чи не той це, що сидів і просив. Одні говорили, що це той, інші ж, що схожий на нього. Він же сказав: «Це я». Тоді запитали в нього: «Як відкрилися в тебе очі?» Він казав їм у відповідь: «Чоловік, якого звуть Ісус, зробив суміш, помазав очі мої і сказав мені: «Іди в купальню Силоам і вмийся». Я пішов, вмився і прозрів. Тоді сказали йому: «Де ж він?» Він відповів: «Не знаю». Повели цього колишнього сліпця до фарисеїв. А була субота, коли Ісус зробив суміш і відкрив йому очі. От проблема. Спитали його також фарисеї, як він прозрів. Він же сказав їм: «Суміш поклав він на мої очі, і я вмився і бачу». Тоді деякі з фарисеїв говорили: «Чоловік цей не від Бога, бо не шанує суботи». Інші говорили: «Як може грішний чоловік такі чудеса творити?» І сталася між ними суперечка. Знову говорить сліпому: «Що ти скажеш про того, хто відкрив тобі очі?» І він сказав: «Це пророк». Але юдеї не повірили, що він був сліпим і прозрів, доки не покликали батьків того, хто прозрів, і запитали, кажучи: «Чи це син ваш, про якого ви кажете, що народився сліпим? Як же він тепер бачить?» Батьки його сказали їм у відповідь: «Ми знаємо, що він – це син наш, і що він сліпим народився. А як тепер бачить, не знаємо. І хто відкрив йому очі, ми не знаємо. Він сам уже дорослий, самого спитайте. Нехай сам про себе каже». Так відповідали батьки його, тому що боялися юдеїв. От вам і страх. Бо юдеї вже змовилися, щоб того, хто визнає його за Христа, відлучати від синагоги. Що, від церкви відлучили? Все. Трагедія. Від церкви відлучили. Від дома молитви відлучили. От собрання відлучили, да? Кажуть, що все вже. Да? То хай відлучають. Якщо за ім'я Ісуса Христа, то хай відлучають, ні? Але люди бояться. Як то? Від церкви відлучили. Ніхто тебе від церкви не відлучив. То, що вони відлучили, то вони вопреки Господу поступають, не бійся того. Тому-то батьки його сказали: «Він уже дорослий, самого запитайте». Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпий, і сказали йому: «Віддай славу Богові. Ми знаємо, що чоловік той грішник». Він сказав йому відповідь: «Чи він грішник, не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу». Знову запитали його: «Що він зробив з тобою? Як відкрив твої очі?» І відповів їм: «Я вже сказав вам, і ви не вислухали. Що ще хочете почути? Чи не хочете і ви стати його учениками?» Вони ж докорили йому і сказали: «Ти його ученик, ми ж Моїсеєві учні. Ми знаємо, що з Моїсеєм говорив Бог, а про цього ж не знаємо, звідки він». Чоловік, який прозрів, сказав йому відповідь: «Це й дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі.
Але ми знаємо, що грішників Бог не слухає. Хто шанує Бога і волю Його творить, того слухає. О! Спокон віку не чувано, щоб хтось відкрив очі сліпому від народження. Якби він не був від Бога, то не міг би ще нічого творити. Сказали йому у відповідь: у гріхах ти весь народився, і чи ти нас учиш? І вигнали його геть. Ісус, почувши, що вигнали його геть, знайшов його і сказав йому: чи віруєш ти в Сина Божого? Він відповів і сказав: а хто він, Господи, щоб мені вірувати в нього? Ісус сказав йому: і бачив ти його, і він говорить з тобою. Він же промовив: віруй, Господи, і поклонився йому. І сказав Ісус: на суд я прийшов у світ цей, щоб зрячі бачили, щоб не зрячі бачили, а зрячі стали сліпими. Почувши це, деякі з фарисеїв, що були з ним, сказали йому: невже і ми сліпі? Ісус сказав їм: якби ви були сліпі, то не мали б на собі гріха. Але як ви говорите, що бачите, то гріх лишається на вас. А далі каже Ісус: я двері. Хто дверями входить, то той пазить находить. І там про кошару, про вівці говорить. Да. І от воно, говорю, все одне за одним говорить. І вся проблема завжди в чому? Страхи. Люди бояться говорити те, що думають, те, що розуміють. І каже, боялись його спитати, чого? Бо боялися, що зараз хтось скаже, що ти не розумієш, чи що там, а що ти розумієш. А вже як приходять до книжників, фарисеїв, то вже все. Це всі вже знають, на все відповідь знають, що як вони скажуть, так і буде. А якщо вони не розуміють, вони все ж говорять, правда? Вони ж не шукають волі Божої. А є люди, які постійно не залежать від своєї волі, а залежать від волі Божої. І каже, хто хоче знати цю науку, від Бога чи вона, то його знає. А як її знати? Шукай волі Божої в своєму житті, питай, допитується в волі Божої. Господи, а є воля Божа, щоб я зараз відкрив рота і говорив? Ні, Володька. Є воля Божа, ти знаєш? Ну, то допитуйся, добре. Є. То лучше, щоб гнали за Христа, а не за свою впертість, чи там своє моє розуміння. То ти розумієш, але то Господь тебе послав. Господь тобі казав казати, да, я вірю, там і вогонь горить, і все страшно. Якщо Господь заговорить, то якраз не дуже хочеться тоді говорити і це щось